Зараз з нами на зв'язку наш наступний гість в ефірі Павло Клімкін, міністр закордонних справ України в 2014-2019 роках. Вітаю вас, пане Клімкін. Вітаю, вітаю Україну. Павло Анатолійовичу, сьогодні вночі фактично саміт ЄС ухвалив декларацію, яка містить визначення про перспективи України стати членом Європейського Союзу. Але, як це часто трапляється в українському політикумі, оцінки декларації розійшлися. Наприклад, президент Зеленський сказав, що це не зовсім те, на що ми чекали. А ви, наскільки я зрозумів з вашого фейсбук-посту, сказали, що цілком пристойні формулювання і не все так погано. Поясніть, будь ласка, що там добре, а що погано для нас у цій декларації? Я б теж хотів більше. Тут я Зеленського на 101% підтримую. Ми б всі хотіли статусу кандидата сьогодні, але краще сказати вчора. Тим не менше, в Європейському Союзі є свої процедури. Європейський Союз – це доволі бюрократична організація, і його бюрократія ніяк не краще нашої. Тому нашу заявку зараз буде аналізувати Європейська комісія. Причому аналізуватиме за прискореною процедурою. І це точно будуть не якісь роки і навіть не 6 місяців стандартно. Це буде набагато коротше. Тим більше, що у нас є і вже підготовлена оцінка виконання угоди про асоціацію. Таким чином, висновок буде достатньо швидко. Те, що нам сьогодні не дали європейську перспективу, я вважаю, що це реально якраз після розгляду нашої заявки. Маємо чесно казати, що в Європейському Союзі є політики, які так або інакше все ж таки побоюються Росії. Вони добре пам'ятають 2013 рік. Тоді Україна формально була позаблоковою державою. Але Путін тиснув на Януковича саме з тим, щоб він не підписував угоду про асоціацію. Я це дуже добре пам'ятаю. Я був тоді головним перевірником по угоді. І для людей це було якось... Ми спробуємо вас зараз перенабрати, тому що зв'язок настільки поганий, що дуже затягує слова. Ми зараз спробуємо перенабрати Павла Клімкіна, тому що тут важливо зрозуміти суть. Все-таки, за словами міністра закордонних справ, який був на цій посаді 5 років, дуже тяжкі для країни часи, все не так погано з цією заявкою. З того, що я почув, справді, європейська бюрократія повинна виконати певні ритуальні танці, тому вона і європейська бюрократія, але навіть ці танці будуть в пришвидшеному режимі, що дає нам певну надію на позитивні зрушення у ставленні європейців до наших європрагнень. От, пане Клімкін, ми відновили зв'язок, я сподіваюся, що він поліпшився, бо дуже затягувало ваші слова і було вже складно зрозуміти, про що йде мова. І останнє, я вважаю, що це точно не зрада, але тільки початок шляху до перемоги, перефразовуючи слова Черчилля. Це навіть не кінець початку, це саме початок, але дійсно реальний початок. Добре, прошу вас прокоментувати ще історію з Білоруссю. Сьогодні Лукашенко полетів на зустрічі з Путіним, і існують побоювання, що Білорусь таки змушена буде під тиском вступити в війну. Хоча прямих доказів цього, звичайно, іще немає. На вашу думку, чи справді Лукашенко може відмовити Путіну, якщо той попросить його про те, аби Білорусь теж взяла участь у бойових діях? Він має відмовити. Якщо він не відмовить, то це кінець його будь-якої кар'єри. Я вже не кажу моральної, оскільки про мораль тут точно не варто говорити. Щоб ви зрозуміли, з ким ми воюємо, Путін стверджує, що Україна – це штучна держава. Лавров вчора казав, що Росія начебто не нападала на Україну, тільки уявіть собі. А Лукашенко сьогодні розповідав,
що ми збиралися нападати на Білорусь. Це насправді вже більше, ніж розрив мозку. Це паралельна реальність. І я не виключаю, що Путін може натиснути на переляканого Лукашенка. Але білоруси точно не хочуть воювати. Вони бачать, який спротив тут в Україні. Вони бачать, що ми переламали, перетрусили ситуацію. І ми прекрасно знаємо, що вони також читають соціальні мережі і тримаються там за голову. Тому, якщо Лукашенко це зробить, це буде найбільша помилка в його житті. І ще один коментар попрошу вас, щоб ви роз'яснили, бо якось не зовсім зрозуміло. Тут глава європейської дипломатії Жозеп Борель дав інтерв'ю одному з французьких телеканалів, де сказав, що з сторони Європейського Союзу було помилкою обіцяти Україні вступ в НАТО і що це погіршило стосунки з Росією. Якось дивно читати це від Бореля, який французам заявляє оце, а тут же ж каже, що необхідно розслідувати злочини росіян в Україні. Ну, я Жозепа поважаю, але тим не менше він багато що вже казав в цьому житті. Він казав, літаки передаємо, не передаємо. Насправді, я з ним згоден тільки в одному. Якщо Захід каже, що ми йдемо шляхом до НАТО, то потрібно це здійснювати, оскільки це як в пасанському такому серіалі. Якщо сказав, то зроби. І от тут насправді Захід це дійсно не зробив. Якщо це помилка Заходу, що сказав і не зробив, то я з Жозепом згоден. Якщо говорити про обіцянку і якщо говорити про стратегічну перспективу, то в разі нашого шляху до НАТО нічого, що відбувається зараз і російської війни проти України, за визначенням не було. Тому не потрібно були гаяти час, і цей час, на жаль, був змарнований. Так що я можу доповнити Жозепа і сказати, що я насправді бачу дві помилки Заходу. Але зараз ми кажемо не про помилки, ми кажемо не про проблеми, ми кажемо, як спільно виграти війну проти Росії. Після перемоги будемо писати історичні книжки і аналізувати помилки. А зараз разом йдемо до перемоги. Ну і коротко, будь ласка, Європа остаточно вже вирішила свою позицію в цій війні? На чиєму вона боці? Це 100%. І це вже справа йде не про прокидання в Європі. Там багато хто зрозумів, що в сьогоднішньому стані Росії, а це диктатура, все залежить від рішення Путіна. В СРСР хоч було політбюро, яке щось приймало колективно, а тут є одна людина, яка вирішує долю Росії і долю цієї планети. Європа схаменулася і зрозуміла, що якщо вона програє в Україні, то вона програє для себе. І може цієї Європи взагалі як такої не буде. І західна ера, насправді, може закінчитися. Це ввійшло не в всі мізки. І Європа тепер, пам'ятаєте, як Мюнхгаузен, який за волосся себе витягав з болота? Так, барон Мюнхгаузен. От тепер Європа має витягнути. Ну, сподіваємося, що вона витягне себе. І це дійсно від з українською допомогою. Ми до цього докладаємо зусиль. Дуже дякую, Павло Анатолійович.